считаем, что нужно приобщаться к таким акциям, нужно беречь природу, в которой мы живем. У нас прекрасный город, у нас замечательное местоположение. И то, что нам дано Богом и природой, нужно беречь. Природу надо беречь. Наша організація бере участь у такій акції з 2009 року, і ми дуже раді, що містяни все більше і більше долучаються до таких акцій.